Слава Ісусу Христу! Дорогі хресті, брати і сестри, ось минає уже 92-й тиждень великого повномасштабного вторгнення Російської Федерації на мирну українську землю. По всій лінії фронту знову продовжуються важкі кровопролитні бої. Але ось уже місяць ворог посилено штурмує нашу Авдіївку, засипаючи тілами своїх загиблих воїнів степи цього Донецького краю, навіть не турбуючись, щоб гідно їх поховати. Уже місяць Авдіївка стоїть і обороняє південний схід нашої батьківщини. Але цього тижня ми спогадували ще одну трагічну дату. 16 листопада минає рік з часу ув'язнення російськими агресорами у місті Бердянську на березі Азовського моря двох наших священників, двох монахів-редемптористів – отця Івана Левицького і Богдана Гелети. Тих, які несли духовну послугу як римокатоликам, так і греко-католикам на окупованому узбережжі Азовського моря. Уже рік, як ми намагаємося все зробити для їхнього звільнення, але по сьогоднішній день ми навіть не знаємо, де вони знаходяться. Особливо ми теж хочемо з цієї нагоди згадати 25 тисяч цивільних українців, яких незаконно полонила, ув'язнила російська окупаційна влада. Ми сьогодні в імені тих, кому забрали право про себе говорити, хочемо сказати до українців, до цілого світу: Україна стоїть, Україна бореться, Україна молиться. Єпископ-помічник Стрийської єпархії владика Богдан Манишин зустрівся з родинами загиблих героїв. Подія відбулась на парафії святих чудотворців і безсрібників Косми і Дем'яна у місті Ходорів, що на Львівщині. Після спільної молитви владика Богдан звернувся до присутніх із духовним словом. Розмову з родинами героїв провела також психологиня пані Марта Гладій. Під час зустрічі кожен мав можливість поділитися власними переживаннями і болями. Із душпастерським візитом і благословенням владика Максим Рябуха відвідав Донеччину. Єпископ-помічник Донецького екзархату ГКЦ перебував у трьох парафіях Донецької області, відвідуючи їхніх настоятелів, вірян, а також військовослужбовців на Лиманському та Бахмутському напрямках. Долучилися до відвідин та служіння і брати-семінаристи Київської трьохсвятительської духовної семінарії. Йдеться про парафію СМТ Новодонецьк, село Яковлівка і Добропілля. Урочистою літургією у Ватикані завершився ювілейний рік святого Йосафата. З цієї нагоди архієрейську божественну літургію на катедральному престолі базиліки святого Петра очолив отець і глава ОГКЦ Блаженніший Святослав. На урочисті літургії у Ватикані була присутня численна литовська делегація на чолі з президентом парламенту Вікторією Чмілітанільсен. Із Блаженнішим Святославом співслужили литовські єпископи, архієпископ Вільнюса і президент Ради єпископських конференцій Європи Гінтарас Грушас, апостольський нунцій в Україні архієпископ Вісфальдас Кульбо. Бокас, комісар папської базиліки Санта Марія Маджоре, архієпископ Роландас Макрікас, а також єпископи Української греко-католицької церкви Діонісій Ляхович і Іринай Білик. 12 листопада в Парижі вшановували пам'ять жертв Голодомору, геноцидів та війн в Україні. Цього дня спогадували також єпископа Михайла Гринчишина, екзарха українців у Франції, в 11-ті роковини його смерті, та відзначали пам'ять святого священомученика Йосифата Концевича у 400-ту річницю його мученицької кончини. День розпочався покладанням вінків до меморіалу невідомого солдата під Тріумфальною аркою. У церемонії разом з представниками посольства України у Франції та єпархії святого Володимира Великого, яку представляв владика Гліб Лончина, взяли участь асоціації та організації українців. Божественну літургію в храмі Святої Марії Магдалини очолив владика Гліб Лончина, апостольський адміністратор єпархії святого Володимира Великого. У передмісті Херсону російські війська обстріляли автівку з цивільними, в якій була двомісячна дитина. Автівка повністю згоріла, водій, 64-річний дідусь дитини загинув, її 36-річна мати у важкому стані в лікарні. У дитини поранення голови середньої тяжкості, поліцейські відвезли її до лікарні. На щастя, життю двомісячної дівчинки нічого не загрожує, хоча в неї забої легенів, нирок та черепно-мозкова травма. Її мати втратила ногу. Стан жінки стабільно тяжкий, але є позитивна динаміка.
В угорському місті Сомбахтеї відбулась зустріч відповідальних за пасторальну працю серед мігрантів і біженців. Серед учасників 35 делегатів із 19 єпископських конференцій. На зустрічі від Української греко-католицької церкви були присутні владика Богдан Зюрах, апостольський екзарх для українців візантійського обряду в Німеччині та Скандинавії, та отець Андрій Гах, заступник голови пасторально-міграційного відділу УГКЦ. Темою цьогорічної зустрічі є «Вільні вибирати, мігрувати чи залишитись на місці». Монахи Василіанського чину святого Єсафата на чолі із протоархімандритом отцем Робертом Лисейком мали зустріч з папою Франциском. Так завершилось відзначення 400-річчя мученицької смерті святого. На зустрічі були отці та брати, що служать в Римі, а також ті, які приїхали з різних частин світу на прощу з нагоди ювілейного року. Зустріч із паломниками під час загальної аудієнції папа Франциск завершив закликом до молитви за ті частини світу, які страждають від війни, не забуваючи й про Україну та солідарність з біженцями. 16 листопада – річниця ув'язнення двох ієромонахів – Івана Левицького і Богдана Гелети, отців-редемптористів із Бердянська. Немає ніяких відомостей про те, де їх утримують окупанти. Все, що можна було зробити для їх повернення, церква зробила. Те, що ми можемо продовжувати робити – це говорити і молитися за них. Теж цього тижня ми пережили кілька дуже світлих, радісних подій. Навіть на фоні прикордонного непорозуміння з польськими перевізниками, які блокують кордони України, ми відчули сьогодні особливі символи, знаки солідарності, підтримки України з боку польської католицької церкви. В місті Варшаві гостинно відкрив двері свого архієпископського палацю кардинал Нич, митрополит Варшавський, для того, щоб можна було звернутися при помощі праці журналістів до широкого загалу польського суспільства із закликом «Не забувайте про Україну». Так само відбулася історична подія в прикордонному місті Любліні, де місцевий архієпископ і митрополит Станіслав Будзік передав для потреб української греко-католицької громади храм святого священномученика Йосафата. Історичний храм у центрі Любліна, який ще на зламі століть будували грецькі купці, які в тих часах торгували в Любліні. Ми відчуваємо, як польська католицька церква і широке польське суспільство підтримує Україну. Не так заявами лише високих політиків чи тих, які очолюють торговельні компанії, але вдовиною, лептою простих, звичайних поляків. Ми сьогодні хочемо сердечно подякувати польському народові і цілому католицькому світові, який допомагає Україні встояти в борні з цим несправедливим російським агресором. А в кінці цього тижня у нашій славній Зарваниці, в Марійському центрі, в домі нашої Матері Богородиці відбулася чергова сесія Архієрейського синоду наших владик України. Центральною темою цього синоду це була опіка єпископів над своїми священниками. Душпастерство душпастерів. Ми бачимо, як цей тягар війни впав особливим тягарем на плечі нашого духовенства, яке героїчно служить своєму народові навіть ціною власного здоров'я, з ризиком для власного життя. Єпископи застановлялися над тим, як підтримати своїх священників, як їм допомогти. Було проведене опитування нашого духовенства, і його результати ми заслухали на нашому синоді. І ми хочемо сердечно подякувати нашим священникам, нашому монашеству за героїчну працю в ім'я Христа для добра українського народу. Ми сьогодні просимо, Господи, за молитвами Твоєї Матері, Зарваницької Богородиці, рятуй Україну. Рятуй наших дівчат і хлопців на фронті. Благослови нашу батьківщину Твоїм справедливим небесним миром. Благословення Господнє на вас, того благодаттю і чоловіколюб'єм завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Ісусу Христу!